Сухість у роті, запаморочення, порушення зору і розлад шлунку, обережно, ботулізм. Це захворювання особливо поширене влітку, адже спека і неправильне зберігання їжі спричиняє харчові токсикоінфекції. Про те, як вберегтися від недуги, розкажуть мої колеги. В'ялені чи копчені риба і м'ясо, а також консерви можуть стати смертельно небезпечними для людини. 64-річний мешканець Нового Роздолу до інфекційної лікарні потрапив саме через домашній паштет. І хоча чоловікові встигли вколоти протиботулічну сироватку, вже понад 2 тижнів його стан залишається важким. Це другий випадок ботулізму від початку року. Перший був в січні місяці, коли молодий мужчина споживав закатані гриби, все завершилося добре після реанімації, він через місяць одужав, пішов додому. Ну і зараз ми маємо другий випадок, коли мужчина споживав паштет м'ясний домашнього виготовлення, ще й казав, що смакові властивості його були не дуже, ну але хотів їсти, він його з'їв. Тут очевидно, що була велика доза токсину, незважаючи на те, що своєчасно була введена сироватка. Все одно вже тканини, нервові ці клітини отримали дозу того ботулотоксину. Чекаємо на поступове відновлення. Збудник захворювання може бути у вмісті кишечника тварин, птахів, молюсків і риб. Він утворює надзвичайно стійкі спори, які витримують кип'ятіння впродовж 5 годин і гинуть лише при температурі 120 градусів за Цельсієм. Відтак людина може заразитися всього лише без достатньої термічної обробки продуктів. Кому не повезло, в кого або з м'ясом, або з якимось фруктом чи овочем збудник ботулізму потрапив в баночку, небезпека виникає тоді, коли цю баночку відкриваєш, потрапляє кисень. І якщо людина споживає цей продукт, виділяється надзвичайно сильний токсин. Потрапивши в шлунок, отрута всмоктується в кров і розноситься по організмові. Цей токсин здатен уражати нервові системи, через що у людини починає погіршуватись самопочуття. Воно характеризується появою таких симптомів, як нудота, блювання може бути незначне повищення температури. Але найгірше то є, коли той токсин всмоктується і появляється двоїння в очах, появляється сухість в роті, появляється. Може бути задишка, там буває параліч дихальних м'язів, і тоді людина може померти від удушення. Якщо розпочати лікування на початковій стадії, організм може побороти захворювання впродовж 3 днів. При цьому без лікування за цей же період часу людина може і померти. Якщо захворювання вже досягає середнього і важкого стану, одужання настає не раніше, ніж через 21 день. Якщо домашня консерва, люба, якщо вона не пройшла автоклавування, то краще всього або обов'язково перед вживанням прокип'ятити, просмажити 10-15 хвилин яд ботулотоксин, він термолабільний, тобто він не витримує нагрівання, він знищується і ви вже не отруєтесь. А якщо ж після вживання консерви, в'яленої чи копченої риби або ж м'яса з'являються симптоми отруєння, негайно зверніться до лікаря. На Львівщину приїхало на 10 хворих, тобто 10 доз сироватки проти ботулізму. Вона є канадського виробництва, захищає відразу від різних 6 токсинів, які може виділяти збудник. На щастя, хворіють на ботулізм не так часто, але все ж від цієї недуги не застрахований ніхто. Ми ж вирішили дізнатись у львів'ян, як вони проводять стерилізацію перед тим, як робити домашні консервації. Кладемо мікрову банки, і воно крутить і простерилізувалося. В кип'яток я даю або на пару, так над вогнем тримаю. Включила духовку, вимити чистенько, обернені, сухенькі майже, і в духовку, і включала духовку. І вони були горячі. На вогні підігрівав, щоб вийшли з них чистота і все. Вздуті банки та продукти з пліснявою, звісно ж, одразу слід викинути. Повністю банки викидаємо. У нас такого не може бути, щоб була пліснява. Ми робимо так, щоб було без пліснява. Пліснь – то отрава, треба все викинути. Варто зазначити, навіть якщо токсин потрапив у продукт, його смак, запах та зовнішній вигляд можуть навіть не змінитися. Не забувайте також, що літня спека сприяє розмноженню різноманітних інфекцій і бактерій. Тому наростає небезпека не тільки ботулізму, але й інших серйозних захворювань.